на 777 пригоди всім. Є в нас оперативна інформація, про це повідомляє, журналіст, радіокореспондент Радіо Свобода пан Йозяк. Він завжди стежить за тим, що відбувається в стані наших партнерів, як голосують і що приймають. Так от, є вже начебто зелене світло, що посли Європейського Союзу затвердили 13-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Нагадаю вам, що одна з перепон – це було те, що Угорщина блокувала 13-й пакет, маючи певні свої вимоги. Наразі не оголошено, що входить в 13-й пакет санкцій, кого саме буде торкатися цей пакет санкцій, але є передісторія, про що говорили, саме затверджуючи цей пакет. От 7 лютого повідомляли, що Європейський Союз до 24 лютого планує ввести санкції проти низки білоруських і російських військових, які воюють в Україні, а також проти викрадачів українських дітей та іноземних фірм, які допомагають Російській Федерації обходити обмеження. 8 лютого стало відомо, що в Європейському Союзі планують включити до 13-го пакету санкцій проти Росії компанії, які забезпечували транспортування та логістику боєприпасів з Північної Кореї. 12 лютого повідомляли, що до списку компаній, щодо яких ЄС пропонує застосувати санкції за допомогу Російській Федерації, вперше за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну потрапили 3 фірми з Китаю. Ну і от врешті вже 15 лютого повідомляли, що на засіданні послів ЄС Угорщина заблокувала затверджений 13-й пакет, про що я вам казав, санкції проти Росії. Країна не погодилась із новими заходами через наявність у списку китайських компаній. Ну, бачимо, лоббі працює, але, очевидно, будемо бачити, що в цьому 13-му пакеті санкцій, можливо, напевно, цих і кілька компаній китайських і викинуть зі списку. Але сам факт є важливим про те, що пакети санкцій формуються. Ми прекрасно маємо розуміти, слухайте, що наступний кожен пакет дається все важче і важче, тому що комплексні всі заходи, які можна було зробити, вони були зроблені в перших пакетах санкцій. Дуже важливо, що я вам читав, що є вторинні санкції. Тобто ми розуміємо, є накладення якоїсь обмеження на компанію, яка щось постачала в Росію. Але ж далі ця компанія або з боку Росії, або з боку цієї компанії з-за кордону, відповідно, вони шукають альтернативні шляхи, як називають на Росії, знаєте, імпортозаміщення. Ну, от вони намагаються чорними якимись шляхами передавати через якісь фірми прокладки, купувати деталі. От про що я згадував, саме в ракети також в тому числі. Відповідно, вторинні санкції повинні чавити і передавлювати ці от альтернативні чорні ринки збуту і всього, що необхідно Росії для фронту. Це дуже і дуже важливо. І багато експертів кажуть, що насправді вторинні санкції є набагато важливішими, ніж первинні. Ситуація на Сході не проста, тому що і Кирило Буданов в своєму крайньому інтерв'ю повідомив наступне, що Росія ставить перед собою цілі в 24-му році вийти на кордони Луганської і Донецької областей, але також Буданов зауважив, що їм це не вдасться, тому що попри потуги, попри намагання, попри те, що вся Росія працює на військово-промисловий комплекс, ресурсів, резервів, тилу їм фізично не вистачає, аби втілити задумане. Також Кирило Буданов згадав про ракетні атаки з боку Росії і чому за останній час вони зменшились. В першу чергу через те, що теж Росія не відчуває серйозні проблеми з їх виготовленням. Тому що останні дослідження, останні розборки російських ракет довели наступне, що там величезна кількість є деталей і як з Європи, так і зі Сполучених Штатів Америки. Тобто ми розуміємо, гроші для декого в цьому світі не пахнуть. Якщо я можу продати деталь до ракети, то мені байдуже, яка це ракета і кого вона буде вбивати.